В ефірі програма «Віддзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Світ бореться з пандемією коронавіруса, вигадує, намагається принаймні вигадати вакцини, начебто вони вже є. Багато країн, насамперед провідних країн, закупили їх у величезній кількості. До таких країн, які не є, на жаль, передовими, як Україна, ця вакцина не добереться. Але справа не тільки в тому, як захиститися від конкретно коронавірусу чи COVID-19. Є ще одна ситуація – це психологічне навантаження та напруження, пов'язане саме із хворобою, з відношенням до хвороби, з карантином і таке інше. Є багато, мабуть, вже порад, як це зробити, але мені принаймні ще статей таке інше, мені принаймні ще не зустрічалися книги. І цікаво, тим цікавіше, що я не беруся сказати, що перше, принаймні одна з перших в Україні книжка така є. І називається вона «COVID-19 в Большому місті». Написала її Тамара Хомоленко, психологиня, докторка психологічних наук, професорка, завідувачка кафедри психології Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, яку я радий вітати в нашій студії. Пані Тамаро, доброго дня. Доброго дня. Отже, я хочу почати з такого, знаєте, загального питання, але, на мій погляд, дуже важливого. Ця книжка, от назва така, «Ковід», я повторюся, да, «Ковід в Большому місті». Начебто вона про все. Але цього, ну, звичайно, не може бути, тому я хочу вас запитати, про що ця книжка? Про що ця книжка? Так. Ну, якщо більш повна назва, «COVID-19 в Большому місті. Психотерапевтичні образи і есе». І ця книжка – це спроба автора, мене, охопити якомога більший спектр усіх проблем і питань, з якими ми зіштовхуємося, знаходячись в умовах пандемії, яка триває вже досить великий час. Ця книжка була написана протягом минулого карантину, який був весною. Так? Да. Ми були в такому стані, ми так всі засіли в своїх квартирах, інколи ходили по пустому місту. І був час подумати, був час прислухатись до того, що говорять спеціалісти, проаналізувати, що діється. От, знаєте, мені цікаво, ви поштовхом до цього стали питання, які ви насамперед собі ставили. Ваші друзі, знайомі, колеги, може, і таке інше, взагалі люди, які зіткнулися з чимось таким неясним, от як вона була написана? Перш за все, поштовхом все-таки було питання, яке я ставила сама собі. Що це за питання було? Я психолог, я науковець, і я тоді вважала, що я повинна, як професіонал, дати відповіді на дуже багато питань, пов'язаних із пандемією, із тим, що робить з нами цей самий ковід. Це ті питання, перш за все, які я поставила собі. І я вважала, що психологи повинні щось робити, якісь висновки, щось робити, щось рекомендувати. Те, що я чула, що говорять психологи, відверто скажу, мене не особливо вразило. А дуже обмежений спектр охоплювався. Ви так зараз камінь в город колег, знаєте, можна сказати. Ну так, я вважала, що не треба щось видумувати, якщо вже у психологів є відповіді. Я спробувала. Дуже мало було охоплено питань. Перш за все, говорили про страхи. А про стрес, який переживають люди, про проблеми, пов'язані з усамітненням. І, власне, як переважно про це і цим і обмежились. Да, безсумнівно, страх – це дуже травматичне почуття, і воно посилюється, коли ми зіштовхуємося з проблемами. Є деякі базові підґрунтя, які провокують у нас виникнення страху. Тобто не тільки якийсь зовнішній фактор, так, наприклад, пандемія, ковід, якась атака віруса. Але є у нас власні таке підґрунтя для виникнення страхів. Але це багатьом зрозуміло, все одно треба було звернути увагу більше на те, що це за підґрунтя. Підґрунтя – це пов'язане з незадоволенням таких базових потреб, як потреба у комфорті і у інтеграції.
які порушилися Якщо не задоволені ці базові потреби, то тоді це стає підґрунтям для виникнення будь-яких нових страхів. Навіть якщо була б не пандемія, то якась інша причина була б цим... От тільки хотів сказати, дійсно, це ж не тільки, не тільки може викликати пандемія. І тоді ми повинні розуміти, щоб ми задовольнили потреби у комфорті, для цього нам не треба якихось особливих багатств. Адже тут і економічна криза. Не обов'язково, адже ми відчуваємо себе в комфорті, коли нам просто сухо, тепло, і ми не голодні. І коли це зрозуміти, то не страшно, якщо навіть не дуже вистачає грошей, то забезпечити оцей мінімальний комфорт не складно. А потреба в інтеграції також. Тобто, коли ми почуваємо себе самотніми, це незадоволення базової потреби, це те, що тягне на себе як магніт нові виникнення нових страхів. Але треба розуміти, що ми можемо відчувати самотність навіть тоді, коли ми знаходимося в натовпі. І серед багатьох людей. Але ми можемо відчувати себе не самотнім і тоді, коли ми сидимо дома наодинці. Якщо нам комфортно із самим собою. Буває звісно, і так. Так. Може бути комфортно із самим собою. Крім того, умови пандемії нам надали можливість спілкуватися з людьми, знімаючи деякі бар'єри спілкування. Коли я можу чомусь не ризикнути спілкуватися з якоюсь людиною в силу якихось своїх сумнівів, там, невпевненості, чи захочеться людина зі мною спілкуватися, чи якісь острахи, але я з легкістю можу онлайн спілкуватися, тоді ці бар'єри спілкування в онлайн, вони відходять. І тому базові потреби не так все безнадійно з ними, якщо ми правильно розуміємо, що вони в нас задоволені. За цим тягнеться від незадоволення в комфорті, в інтеграції, затим тягнеться потреба у захисті. І ми відчуваємо себе незахищеними, коли немає цього задоволення в базових потребах, в комфорті інтеграції. А ця саме почуття захищеності, воно насправді також важливо розуміти, що воно приходить не через наявність у нас якоїсь зброї, чи то реальної зброї, чи то та сама вакцина, чи якась зброя, там, я не знаю, холодна зброя, чи вогняна. А істинне почуття захисту нам дає не те, що дає нам можливість атакувати, а щит. А от з психологічної точки зору цей самий щит – це чітке визначення власних кордонів власного «я». Коли ми визначили для себе кордони власного «я», а тоді ми їх визначаємо добре тоді, коли ми відповідаємо на такі запитання «Хто я?», «Яке моє призначення в цьому житті?», «Де межі мого власного «я», за якими вже знаходиться інший світ?». Коли ми відповідаємо на ці питання, ми якби вимальовуємо деякий кордон, який дає нам можливість і відчути отою захищеність. Крім того, я зрозуміла, що треба дещо інакше відноситися до атак вірусу в умовах пандемії. Ми відчуваємо, що вірус нас атакує, ми хворіємо, ми ризикуємо, наражаємось на небезпеку зараження вірусу. Це, до речі, я перепрошую, ще один з моментів відчуття беззахисності, тому що в будь-якій ситуації людина все одно, навіть коли, може, хворіє, принаймні, ми розуміємо, як цим можна хоча б теоретично боротися. Так? Коли а тут у нас виникає така, що... відчуття беззахисності, коли ми бачимо перед собою ворога. Якщо ж ворог, до речі. А я б задала питання, як правильно нам відноситися до вірусу? Чи абсолютно по умовчанню вірус є нашим ворогом, чи ні? Адже насправді, якщо бути точним, ну це вже не психологічне знання, що принаймні половина наших генів має вірусну природу. Ну так. Для того, щоб вдосконалювати генотип людського роду, нам потрібно постійно контактувати з вірусами. Ну, є віруси-друзі, так би мовити, а є віруси-вороги. Є віруси, які переважно позитивно впливають на нас, але половина наших генів вірусної природи має саме від тих вірусів, які атакували колись наших предків,
якоюсь хворобою. Ви знаєте, близько 15% людей є тих, які не можуть захворіти СНІДом. Вони не можуть. Чому? Тому що в них є така мутація. Природа цієї мутації – саме якийсь вірус, яким перехворіли десь в середні віки люди, які жили, по-моєму, на півночі Європи. Тому у вірусів, навіть у тих, які викликають у нас деякі хвороби, в них є якась певна функція. І я б на це звернула увагу, що вірус не абсолютний ворог. Навіть ті віруси, які викликають у нас хвороби, вони також мають деяке призначення в природі. Для цього треба розуміти. Якщо ми розуміємо, що ми є частинами великого цілого, під умовною назвою природа, нехай так ми, наприклад, назвемо, то ми будемо розуміти, що взаємодія цих частин, вона рано чи пізно все одно призведе до того, щоб зберегти це саме велике ціле. Чим більше ми це будемо розуміти, тим більш позитивно ми будемо на це налаштовані. До речі, цікаво, що існує у науці про імунологію, є частина така філософсько-методологічна, і в них є цілий ряд різних моделей імунітету і імунної системи. І ось ця сама модель імунної системи за принципом «свій-чужий», вона вважається вже моделлю минулого віку. Сьогодні пропонують альтернативні моделі. Симбіотична модель, де корінь слова симбіоз. І модель сітьова, де також суть заключається в тому, що ми знаходимо в сіті і взаємопов'язані один з одним. І тому питання в тому, що ми абсолютно чітко повинні зрозуміти, що вірус не абсолютний наш ворог, що він є одним з елементів природи, який має відлагодити якийсь дисбаланс, який чомусь виник. І тому, до речі, імунологи часто використовують не тільки термін «ворог», як якась інфекція, а вони використовують термін, наприклад, людина, в якій поселяється якась інфекція, називають словом «хазяїн». Є таке, так. А там, де є хазяїн, там є і гість. А у гостя є така чудова властивість. Він рано чи пізно іде. І чим краще, чим гостинніше буде хазяїн, тим краще і правильніше буде поводити себе гість. Це метафори, але це от те правильне, конструктивне, позитивне налаштування наше на ту взаємодію, яку ми вимушені чинити в умовах пандемії. Ми якось взаємодіємо, в тому числі і з вірусом. Якщо ми ось так до нього, то і він до нас буде так. А давайте я вам таке питання поставлю. От я вас слухаю і думаю про те, чи є різниця між сприйняттям і можливістю, і часом навіть, на налаштування у здорової людини, якої вірус не торкнувся, яка має дійсно час, можливості подумати, почитати книжки всілякі умні, там послухати когось і таке інше, і сприйняттям людиною, якою вірус вже торкнувся, яка захворіла. І може навіть, не дай Боже, там на якийсь волосок від смерті. Ну, про це не говоримо. От людина вже захворіла. Вона вимушена боротися тут і зараз. Да? Думати, як купити ліки, скільки витрачити коштів, де знайти лікаря, там, чи можна потрапити до лікарні, чи краще вдома лікуватися. Тобто вона зайнята от такими побутовими, повсякденними проблемами. Як їй налаштуватися? Це мені зрозуміло. Угу. Я, власне, також перехворіла. Я перехворіла в такій, майже безсимптомній формі, але частково все-таки легені були, томограф ураження показав. Тишки, так? Часткове ураження, але симптомів було дуже мало. Це, я б сказала, тут досить мало психології, але з психологічної точки зрозуміло, що людина спочатку не знає, що робити. Перше, що б я хотіла сказати, що все-таки завжди, коли щоб з нами не діялось, ми повинні сприймати ситуацію як якийсь урок на майбутнє. Тому що тим легше людина переносить хворобу, і в тому числі коронавірусну хворобу, чим більше вона приділяла уваги до того, як інфікувалась своєму здоров'ю. Сьогодні всі переконалися, що надійніше
гаяти час і тратити матеріальні ресурси на те, щоб зберігати своє здоров'я, правильно харчуватися, займатися спортом і таке інше. І в тому числі пізнавати своє тіло, щоб розуміти. Адже деякі люди, які захворіли на коронавірус, вони подекуди хворіли більш важко, тому що вони пізно зафіксували для себе, що вони захворіли. Люди подекуди... Ну, як часто це буває взагалі з будь-якою хворобою. Да, люди подекуди ходять хворі, вони встигають інфікувати інших. А, думаю, це трішки це така застуда і таке хворі, інше. Так. Адже чим швидше ми відчуємо якийсь внутрішній дисбаланс у собі, щось трошки... Щось зі мною якось не так. Тим швидше ми помітимо початок хвороби, а зараз оце саме трошки щось не так, щось мені недобре. Це і є ймовірність того, що виникло інфікування. В цей же самий час людина повинна припинити якусь особливу активність. Не тільки для того, щоб інфікувати інших, а й для того, щоб всю енергію потратити на внутрішнє збалансування і на те, щоб подолати хворобу. Турбуватися про здоров'я, бути уважним до себе. Найдосконаліші медики, найперші, найкращі медики в історії людства – китайці, древня китайська медицина, вона підкреслює, що так звана інтрацептивна чутливість, то чутливість до внутрішніх відчуттів є отим самим засобом, який дає нам можливість вчасно помітити початок хвороби і не дати їй розвиватися. Коли вже розхворівся, то тоді вже, звичайно, треба звертатися тільки до лікарів, до спеціалістів. Де їх шукати, це вже не до мене. Це звичайно, вже, звичайно. Це вже ми, система наша медична. До речі, зараз вони вже, лікарі вже добре знають, як лікувати. Уже у них є такі достатньо досконалі протоколи. В принципі, розуміють, принаймні. Да, вже розуміють, на початку було важче. Але я хотіла підкреслити, що дуже важливо розуміти, що б з нами не діялось. І адже багато різних негараздів буває з людиною, пандемія – один із таких негараздів, тільки розтягнутий на часі, в часі і такий, що охопив майже все людство. Треба розуміти, що ми зіштовхуємося не просто з якимось караулом, від якого треба хапатися за голову і кричати «рятуйте, люди добрі», ми зіштовхнулися з певними уроками. Все, що з нами діється, це якісь уроки, які ми повинні пройти, вивчити. І ось тому я перепрошую, ви хотіли спитати, якщо я заговорила за урок, я вважаю, що одною із найцінніших ідей, яку я відобразила в книзі, це те, ну, як на мене, напевно, якесь свого роду відкриття, того, як би назвати все те, що з нами діється. Так, до чого я спочатку задумалась над тим, що це мені нагадує, на що це схоже. І я прийшла до висновку, що це схоже на древній ритуал ініціації. Ритуал переходу на якийсь інший, новий, більш високий рівень розвитку. І тільки ті в древності могли перейти на більш високий рівень. Часто це був ритуал переходу із дитинства в дорослість. До речі, у древніх не було підліткового віку. Дитинство, дитинство, потім бах і дорослість. Дорослий Але не так. просто бах і дорослість, а спочатку будь добр, пройди ритуал. Певні процедури. І цей ритуал – це не свято, ранок святковий в дитсадку чи в школі, а це дуже складний іспит, який тягнеться в часі, який пов'язаний із стражданнями, із відчуттям, що ти знаходишся на межі життя і смерті, який пов'язаний дуже великою кількістю вимог, там і ритуали омовіння, там і носіння ритуальні сакральні предмети. І, до речі, серед більшості сакральних предметів у древності були саме маски. Вони не точно такі, які зараз.
зараз ми носимо, але це були маски. І це і ціла процедура носіння масок. Коли їх носи, ти тим більш ймовірно проходиш успішно цю ініціацію, як тільки ти засвоїв і зрозумів, коли цю маску треба носити, коли її можна зняти, в яких ситуаціях її ти святково надягаєш. Слухайте, ви знаєте, я от слухаю вас, до речі, і думаю, що за останні 100 років чомусь людство проходить вже другу таку ініціацію, так би мовити. Тому що у 18-20 роках, 1918-20 роках, вирувала світом пандемія інфлюенси. Ну, я, коли також люди носили маски. Ви розумієте, ініціація – це все-таки не тільки. Це не ті, ну, я знаю, є така інформація, що взагалі кожні 100 років отакі у нас атакують нас якісь пандемії. Але не обов'язково тільки пандемія є ініціацією. Ініціація – все-таки це все-таки древній ритуал. І ми забули про них. Цікаво, на який етап ми зараз перейдемо. І ми їх майже не проводимо. Але слід розуміти, людина тільки тоді проходить, виходить на інший рівень свого розвитку, на інший рівень функціонування, коли вона проходить серйозне випробування. І ось таким випробуванням може бути в тому числі і пандемія. І ми не вийдемо в новий світ і не будемо готові жити в новому світі, якщо ми не зрозуміємо, що те, що з нами проходить, це випробування, яке має нас чомусь навчити. І коли мене питають, коли це припиниться, моя відповідь така, що тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що ми прийшов час нам змінитися, чомусь навчитися, тільки тоді. Спочатку я казала, поки всі не зрозуміють. Тепер я вважаю, в принципі, достатньо деякої критичної маси. Ну, нехай відсотків 20, якщо людей на світі зрозуміє, що діється і почне змінюватися, вони притягнуть усіх інших. Ви знаєте, дуже хотілося б, щоб ця історія про пандемію коронавірусу, була історією з вивченим уроком, звичайно, а не вивченим, як це бувало в історії людства. Деякі питають, а чому ж навчитися треба? А навчитися треба тому, що ми всі повинні по-іншому почати функціонувати. Світ руйнується. Від проблем економічних. Тільки тоді, коли ми почнемо розуміти, що ми повинні припинити бути егоїстами, егоцентристами, коли ми позбавимося від почуття власної важливості, яке сьогодні деяким ще хватає розуму говорити, що це важливо, що це цінно, а насправді це одне із найруйнівніших почуттів, коли ми зрозуміємо, що значно краще будь-яка організація функціонує не тоді, коли вона налаштована на конкуренцію, а коли вона налаштована на співробітництво, коли кращий з кращим не воюють і не перетягують ковдру, а поєднуються для того, щоб зробити світ кращим або зробити свій продукт кращим. Тільки тоді, коли це саме цьому вчить пандемія, вона вчить, що світ єдиний. І це не просто розумом треба зрозуміти, це треба відчути. Коли я чиню шкоду іншій людині або шкоду природі, треба зрозуміти, що ми є фактично частинами одного цілісного організму. Яка була б нісенітниця, якби права рука чинила шкоду нашій лівій руці? І це треба не просто зрозуміти, це треба просто відчути. От здавалося б, дуже прості такі, абсолютно наявні, знайомі всім речі і думки. Але часто буває так, коли ми начебто знаємо, що все це так, просто забуваємо, не думаємо про це, чи десь там про себе тримаємо і розраховуємо зовсім на щось інше. Так, на халяву так. П'ятірку не поставить. Це точно, тут треба працювати на виснаження просто. А двійка – це загибель і смерть. Так. Двійка від ковіду – це загибель. Треба тільки вивчити цей урок. А от ви також, напевно, слідкуєте за тим, що відбувається, за тією боротьбою, яку світ проводить, да, з пандемією. На вашу думку, людство як витримає цей екзамен?
А куди ми дінемось, якщо у нас є справа в тому, будь-якій людині дано провідний ключовий інстинкт, інстинкт самозбереження. І тільки тоді, коли ламається цей інстинкт, можна вважати, ще людина жива, але вона вже живою завтра не буде. Оцей інстинкт самозбереження, він, як на мене, є не тільки у кожної людини, але він є і у всього суспільства. Оцей інстинкт самозбереження, він рано чи пізно має спрацювати. Але дуже треба бути обережними, і чому важливо все-таки знайомитись з якомога більшими коментарями науковців і мудреців стосовно того, що діється. Я вже говорила ось і на прес-клубі, я звертала в свій час увагу і підкреслюю, що на це треба і далі звертати увагу. На те, що в умовах пандемії, епідемії, і це не зараз було віднайдено і не мною відкрито, це активується ксенофобія. Це таке агресивне почуття до будь-чого чужого. Це еволюційно виправдана якість була в свій час, за древніх часів, коли не було глобалізації. Яка-небудь людина бродила і приходила в якусь іншу країну. До неї насторожено відносились, бо вона могла принести інфекцію. Невідомо, що і нема ще колективного імунітету. Спочатку ми дистанціюємося, а потім потихеньку починаємо спілкуватися. Це генетично закріпилось. І зараз в умовах епідемії у нас пробуджується оце почуття. А далі хвостиком за ним, тобто ймовірно, що можуть бути якісь агресивні випади, пов'язані з реакцією на людину, яку ми можемо сприймати за будь-якими ознаками як чужою. Інший колір шкіри, інше віросповідання, інша національність, інше виглядає, по-інакшому говорить, будь-які ознаки. Це природній, такий майже інстинктивний така реакція. Це треба розуміти. А далі ми стаємо більш схильними до авторитарного правління. І сили, які хотіли б, може, теоретично уявимо, привести ту чи іншу країну в умовах пандемії до більш авторитарного правління, їм буде легко зараз це зробити. Тому що ми зараз більш схильні до... Ми хочемо, щоб були жорсткі правила, бо нам здається, що це нас захистить. Ми хочемо, щоб хтось керував за цими правилами. Ми готові допомагати навіть тим, хто дотримується цих правил. Тому тут теж також треба бути обережним. Цікаво. Ну, дійсно, ця ситуація, яка почалася майже рік тому, стала величезним викликом, хоча багато хто каже, що все залежить від того, як сприймати. Чи то виклик, чи то все ж таки і можливості. Вікно, можна сказати, можливості. Звичайно, якщо це ми перейдемо, це зможемо. І можливості, як дві сторони одної медалі. Буквально і коротенько, бо вже дві хвилини залишається, навіть менше. На вашу думку, а які можливості розкриваються перед людством завдяки пандемії? Це можливості можуть розкритися тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що ми є елементами, частинами одного великого цілого. Новий світ нам дає новий шанс тільки тоді, коли ми зрозуміємо своє місце в цьому новому світі. Тобто поки що не зрозуміли? Як тільки ми зрозуміємо, що ми повинні змінитися в бік більшої єдності, коли повинна конкуренція бути замінена на солідарність і співробітництво, тоді у нас буде шанс. Я дуже сподіваюся, що ми не прогавимо цей шанс. Я маю на увазі під нами все звичайне людство, якби це пафосно і, може, надмасштабно, глобально не звучало. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що говорили ми сьогодні, ну, не тільки і не стільки про книжку, яка називається «COVID-19 в Большому Городі», яка написала гостя студії сьогоднішня психологиня Тамара Хомоленко, завідуючая кафедрою психології Харківського педагогічного університету, але взагалі про те, як пандемія змінила і може змінити світ, і які у нас, в принципі, є шанси покращитися, можна так сказати. Дякую дуже ще раз, а дякую, що дивились. Бережіть себе і близьких, не хворійте, і до побачення.